Бобі, гей ти, що ти там їш, а? Бобі. Чернушка кролячу шкуру їсть. Бобі теж дивиться на неї. Ну йди сюди, Бобі. Бобі, іди зі мною, моя мама, ось такий, хорошенький Бобі. Подрос, чистенький став. Ну так, чистенький такий, красивий песик. Ну ж, гратися хочеш, так. Ну ось, там чернушка, а там Байкал десь побіг. Ну де, так